Вітаю у Києві 20. В ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталя Лілешева. День гідності та свободи Україна відзначає шосту річницю від початку протестів на Майдані. Коли покарають винних у розстрілах? Льодовиковий період у Світловодську на Кіровоградщині замерзають жителі. Чому не вмикають опалення? Справа на 50 мільйонів. Мерові Львова оголосили підозру, у чому звинувачують судового. Принц без титулів. Син британської королеви склав монарші повноваження через секс-скандал. Про що дізналися журналісти? День гідності та свободи відзначають сьогодні в Україні. Саме 21 листопада, 6 років тому, на головну площу столиці вийшли люди, щоб виявити невдоволення рішенням Януковича зупинити курс на євроінтеграцію. Спочатку акцію підтримали студенти, та після жорстокого розгону до молоді приєдналися мітингарі з усієї України. Вимагали імпічменту президента. Протести тривали до кінця лютого. У сутичках із силовиками загинуло більше як 100 людей. Пізніше їх назвали Небесною Сотнею. Музей Революції Гідності у Києві буде обов'язково, заявив сьогодні Володимир Зеленський. Президент разом із дружиною вшанували полеглих, запалили свічки перед хрестом пам'яті героїв, які загинули під час подій на Майдані. Українці не на словах, що важливо, знають, як захищати свою гідність та виборювати свободу на барикадах. Проте будемо відверті. Для вшанування пам'яті кожного загиблого музею дійсно недостатньо. І, звичайно, нам потрібні реальні результати розслідування справ Майдану. Родини загиблих та все суспільство мають обов'язково отримати відповіді, а винні обов'язково отримати покарання. Про гідність, свободу та їхню ціну згадували в усіх куточках України. Сьогодні люди вшановували пам'ять героїв Небесної Сотні. Учасники акції переконані, що боротьба не скінчилася і відстоювати свої права треба і надалі. Докладніше у матеріалі. У Запоріжжі акція пам'яті пройшла на Майдані героїв. Містяни, військові та школярі хвилиною мовчання вшанували всіх, хто боровся і віддав життя за Україну та її незалежність. Присутні декламували твори Шевченка та поклали квіти до стели героям Революції Гідності. Український народ став з колін. Це дуже важливо, особливо, що першими стала молодь. Це наше майбутнє. Ми заявили на весь світ, що Україна є, вона живе, вона держава і сильна. Пам'ятний знак героям Небесної Сотні відкрили у Чернівцях. Невдовзі тут зведуть монумент. На 4-метровому пам'ятнику зобразять двох жителів міста – Василя Аксенина та Олександра Щербанюка. Вони загинули на Майдані. Проект сам був затверджений через 2 роки після цих подій. І ось він вже просто лежав без діла і... Але, звичайно, краще пізно, ніж ніколи. Шини, прапори, рояль, вогнище в діжках та портрет Шевченка з Майдану. Так відтворювали атмосферу Революції Гідності у Черкасах. Інсталяції розгорнули біля міськвиконкому. На площу до мерії прийшли учасники революції та люди, які допомагали активістам. Уже є молодь, для яких це фактично просто подія із історії, які не були безпосередніми учасниками і які не відчули всієї цієї енергії, усього цього драйву. Тому в тому числі це покликано для того, аби відтворити як для учасників тих подій, так і для молоді. У Львові помолилися за загиблих героїв Небесної Сотні. До меморіалу загиблих на Майдані прийшли родичі полеглих. Ми горді за його погляди, ми горді за його вчинок і ми надіємося, що все-таки те, що вони виборювали, за що вони стояли в нашій державі, відбудеться. Біля меморіалу студенти різних навчальних закладів Львова. Про початок революції, день, коли вперше біля пам'ятника Тарасові Шевченкові в центрі міста зібралися десятки студентів, згадують з гордістю. Вони хотіли, щоб Україна вступила в Євросоюз і стала європейською країною. Івана Еліна, подробиці, телеканал Інтер. Пам'ятні заходи відбуваються у ці хвилини на Майдані Незалежності. Там розпочалося віче до річниці Революції Гідності. За тим, якось це відбувається, стежить Богдан Вербицький. Він з нами на прямому зв'язку. Богдане, я тебе вітаю. Тобі слово.
Добрий вечір, Наталю. Сьогодні на Майдан Незалежності прийшло декілька тисяч людей. О 6-й вечора розпочали молитву в пам'ять загиблих на Майдані. Люди запалювали свічки та лампадки біля каплички неподалік вулиці Інститутської. Кажуть, таким чином вшановують героїв Небесної Сотні. Віра все рівно не пропадає. Я вірю, що ті хлопці загинули не намарне, що долю України чекає гарне, красиве, щасливе майбутнє, бо наш народ того вартий. Після цього люди спустилися на Майдан Незалежності. О 19-й там розпочалося всеукраїнське віче «Ми маємо гідність». Воно триває і досі. Тисячі людей прийшли сюди, щоб згадати трагічні події революції і взагалі спитати, хто ж винен і коли понесе покарання за те, що зробив. Адже з початку Євромайдану минуло вже 6 місяців. Я вважаю, що рано чи пізно покарання воно однаково прийде. Ми чекаємо відповіді на той виклик, який історія кинула тим людям, які мають це зробити і завершити процедуру покарання. Перепрошую, мав на увазі, що минуло 6 років. Планується, що віче триватиме до 11-ї години вечора. Вже зараз можемо бачити, що людей з кожною годиною стає все більше. Наталко, тобі слово. Дякую, Богдане. Це був Богдан Вербицький. Він стежить за віче на Майдані Незалежності. До річниці Революції Гідності у столиці також відкрили виставковий простір М3. Це Майдан-музей-меморіал. За допомогою спеціальної карти і світлин тут можна дізнатися про всю історію протистояння. Спорудили його на місці, де у майбутньому зведуть меморіальний комплекс Героїв Небесної Сотні. Магда Хривов'яс розкаже більше. Тут ви можете побачити плакат, де є розміщені прізвища усіх героїв Небесної Сотні. Тут є 107. У цьому виставковому павільйоні просто неба, з фотокарток зібрана вся історія Революції Гідності. Кожен поверх розповідає про окремий період Майдану. Розповідаємо про про ті трагічні події, які мали місце. Ну, найбільш трагічні це в період з 18 по 20 лютого, коли власне загинула найбільша кількість мирних протестувальників. Цю виставку організував Національний музей Революції Гідності. На сьогодні в його фонді понад 4 тисячі експонатів, кожен зі своєю історією. Це особисті речі героїв Майдану, каски, щити і витвори мистецтва. Всі наші потуги, як музейної команди, якраз і спрямовані, аби Україна нарешті мала, здобула сучасне приміщення не лише для зберігання колекції, а по суті для того, щоб ці предмети, ці речі, розповіли свої історії. Люди й досі, 6 років по тому, приносять артефакти. Це лялька, ви бачите, в національному одязі, яку нам подарував голова профспілки машинобудівників. Вона пережила пожежу. Більшість експонатів наразі зберігають на складах в інших музеях. Власної будівлі установа ще немає. Рік тому вдалося відкрити інформаційно-виставковий центр у будинку профспілок. Відтоді тут прийняли майже 100 тисяч відвідувачів. І хоча проект меморіалу Героїв Небесної Сотні, де буде розташований музей, уже затвердили, але через слідчі дії щодо подій на Майдані земельна ділянка під будівництво комплексу нині під арештом. Минулого року Генпрокуратура визначала певні терміни, які там вкладалися у межах кількох місяців, що вона завершить слідчі експерименти. Але з розгортанням подій, особливо от ми бачимо політична ця нестабільність, зміна політичної влади, вона вносить теж якісь свої певні корективи в самій Генеральній прокуратурі, тобто з передачі справ до ДБР. І це теж ставить під загрозу ефективне і швидке розслідування. Виставковий центр сьогодні відкрили саме на тому місці, де й буде приміщення музею. Організатори кажуть, громадський простір тут буде, доки не зведуть будівлі. Революція Гідності показала, що українці готові відстоювати демократичні цінності, готові відстоювати свою гідність і своє право жити вільними на своїй землі. Магда Кряс, Павло Лисенко, Василь Мінавщиков, подробиці, телеканал «Інтер».
У Газі почалися перші слухання за позовом України проти Росії у справі про порушення імунітету трьох українських суден та членів екіпажу. Процес відбувався у закритому режимі. На слуханнях вирішували процедурні питання, часові рамки розгляду справи, доступ до матеріалів і регламент трибуналу. Згодом розпочнеться розгляд справи по суті. В українському МЗС раніше висловлювали сподівання, що суд визнає факт порушення Росією міжнародного права і зобов'яже Москву сплатити компенсацію. Питання екології, фінансів і шляхи вирішення конфліктів у гарячих точках сьогодні обговорювали жінки, лідери з усього світу. Про проблеми України на щорічному форумі в Ісландії розповіла нардеп від опозиційної платформи «За життя» Наталія Королевська. Вона впевнена, що насамперед Україна має досягти миру та поновити більшість соцвиплат. Здесь, в Исландии, мы приводим примеры того, что делают сегодня наши женщины Украины, наши требования по восстановлению социальной справедливости и защиты людей в Украине. И, конечно же, защита прав людей, пострадавших в результате боевых действий. И я благодарна женщинам, политическим лидерам, женщинам, представляющим большинство стран мира, приехавших сегодня сюда на глобальную встречу в Рейкьявике, за поддержку, за помощь, за готовность к сотрудничеству и взаимодействию. Нардепа Романа Іванісова виключать із фракції «Слуга народу». Про це відповідне рішення заявив її голова Давид Арахамія. Хоча ще по обіді він наполягав, що Іванісов добровільно має скласти мандат. Я нагадаю, раніше у мережі з'явилися документи, які доводять судимість нардепа за зґвалтування неповнолітньої. Зокрема, вирок суду та указ про помилування. Львівському мерові детективи САП офіційно оголосили підозру. Андрію Садовому закидають зловживання владою під час виділення 23 гектарів ще у 2015 році. Чому саме тепер взялися за справу, з'ясувала Христина Гашенко. Документ про підозру прокурори САП Андрію Садовому вручили вранці на роботі. Про це в соцмережах повідомив сам мер Львова. В 2015 році місто Львів на відкритому інвестиційному конкурсі залучило інвестора. Було поле, де корови паслися. На цьому полі компанія має збудувати індустріальний парк. Починаючи з 15-го, 16-го і далі, блокування зі всіх сторін на рівні влади державної, генеральної прокуратури. Землю таки продали голландській фірмі за 54 мільйони гривень, хоча її нормативно-грошова оцінка сягала 140 мільйонів. Цією справою ще у 2016-му зацікавилася в Генпрокуратурі. Тоді ж правоохоронці провели у ратуші обшуки. Тепер справа перейшла до прокурорів спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Чому саме зараз, відповідають, розслідували, проводили необхідні експертизи. Продана земельна ділянка не належить територіальній громаді міста Львова, а фактично належить до земель Рясневицької сільської ради Львівської області, як земля сільськогосподарського призначення. Крім того, було з'ясовано, що сама процедура купівлі-продажу була без аукціону за заниженою вартістю і як землю промисловості. Аналітики переконані, політичного підтексту у справі проти львівського міського голови немає, хоча під час судових слухань без політики не обійтися. Будь-яка судова тяганина публічних осіб буде декларуватися як політичне протистояння. Тому що окрім судового рішення приймало сесійна зала Львівської міської ради. А відповідно це буде трактуватися як втручання правоохоронних органів в рішення органів місцевого самоврядування. А це вже може мати політичний контекст. Тепер САП клопотатиме у суді про обрання запобіжного заходу Андрію Садовому. Зокрема, проситимуть заставу в розмірі 50 мільйонів гривень. Слухання має відбутися вже найближчим часом, коли саме правоохоронці не уточнюють. Христина Шенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал «Інтер», Львів. Державні гроші за оренду житла повернути із заробітної плати. Таку пропозицію вніс заступник голови Верховної Ради Руслан Стефанчук стосовно самого себе. Напередодні посадовець опинився у центрі скандалу. ЗМІ поширили інформацію про те, що Стефанчук мешкає у квартирі тещі і одночасно отримує компенсацію за житло. На захист Стефанчука виступив голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. Він заявив, що Стефанчук справді не має власного житла, тож діяв законно.
Лікарняні та декретні виплати найближчим часом поновлять. Про це сьогодні заявили у Міністерстві соціальної політики. Там спростували повідомлення фонду соцстраху про те, що грошей на рахунку відомства немає. Мовляв, навпаки, у бюджеті профіцит більше 10%. А заяви фонду у міністерстві називають маніпуляцією та обіцяють ініціювати зміну його керівництва. Підстав для призупинення немає. Гроші фонду є. На вчора це було приблизно 427 мільйонів гривень. На сьогодні вже близько 550. Підстав заявляти, що грошей недостатньо для того, щоб проводити виплати, немає. Хочу запевнити, виплати будуть відновлені, як тільки ми врегулюємо питання з керівництвом фонду соціального страхування. Ще раз підкреслюю, рішення про призупинку перерахувань може прийняти лише керівник фонду. Обговорили та не домовилися. У Запоріжжі ламали списи навколо питання землі. Хто за продаж чорноземів, а хто проти, розкажуть наші кореспонденти. Сотні активістів та фермерів від самого ранку вже на ганку обласного центру молоді. З плакатами в руках чекають на замміністра сільгосподарства Тараса Висоцького і уповноваженого із земельних питань Романа Лещенко. Хотіли зустріти їх коридором ганьби. Та поки чекали, урядовці вже розповідали пресі про мету свого візиту у будівлі. Сьогодні наше основне завдання – почути максимальну кількість думок і позицій. Ми абсолютно конструктивні, налаштовані до критики, до виступів, до пропозицій і так далі. Проте конструктивного діалогу щодо земельної реформи не вийшло. Ледве протиснувшись у натовпі, активісти винесли на сцену символічний подарунок посадовцям – мішок землі. Ні розпродажу землі! Ні розпродажу землі! Ні розпродажу землі! Хочемо сказати, що ця земля, яку їм принесли, цей мішок, це єдине, що вони побачать. І вони не побачать українські землі, вони її не продадуть. Більше двох годин запорізькі аграрії намагалися довести. Закон про землю, ухвалений в першому читанні, знищить українське село. І на сьогоднішній день в законі чітко прописано – 210 тисяч в одні руки. Це два райони в одних руках. Як ви думаєте, ми зможемо з вами бути учасниками цього ринку? У них завжди знайдеться зарубіжного капіталу. В наших латифундистів завжди знайдеться на 100 доларів більше. Аграрії переконані, державну землю треба здавати тільки в оренду. А щодо продажу розпайованих ділянок, першочергове право їх придбання має місцева громада. Поки країна не подолає корупцію, поки не буде зруйновані монополії, поки у нас не запрацює антимонопольний комітет, купують землю у пайовиків тільки територіальні громади і сільські ради, де вони ще не образувалися. Згодні? І поки не закінчиться війна. Фермери кажуть, вони фактично не можуть працювати на своїй землі. В очікуванні реформи бояться купувати міндобрива і нову техніку. Адже невідомо, хто наступною весною стане господарювати на цій землі. Це ж серйозна річ. Ми продаємо країну. Наші прадіди, діди консолідували землі, об'єднували державу. А ці розпродають. За що? Щоб взяти 3 срібника і втекти з цієї країни. От і все. Оце все їхня роль. Представники уряду та президента заспокоюють. Мовляв, закон ще будуть допрацьовувати. Лише після того, як ми опрацюємо позиції в різних регіонах, опрацюємо з профільними асоціаціями, пайовиками та аграріями, лише тоді ми вже будемо виходити в залу вже з конкретними пропозиціями. Та запорізькі аграрії таким словам не вірять. Якщо до них не дослухаються, обіцяють зібратися у столиці разом з усією технікою. Костянтин Рєдін, В'ячеслав Никифоров, подробиці, телеканал Інтер, Запорізька область. У Світловодську на Кіровоградщині більшість будинків досі без тепла. Через холоднечу канікули школярів не закінчуються, а дітей із садочків батьки змушені забирати просто серед робочого дня. Коли дадуть тепло, з'ясовував Станіслав Кухарчук. Вихованці Світловодського дитсадка бігають не для забавки, а щоб не замерзнути. Температура в групах ледве піднімається вище 10 градусів тепла. Навантаження через увімкнені калорифери тутешня проводка не витримує. Тому малечу батьки вже по полудню намагаються забрати із садочка. Як було тепло, не так було холодно на дворі.
Ми ходили гуляти в парк, там затишніше. А зараз навіть на дворі немає де погрітися. Через відсутність тепла 9 шкіл Світловодська досі на вимушених канікулах. Хоча і в квартирах зігрітись не усіх виходить. На сьогоднішній ранок до опалення в 40-тисячному місті підключили ледве третину будинків. Лягаєшся в 100 штанов, я звиняюся, в 100 цих платках і так спиш. Ну, це ж тільки можна продовжатися. Зрив опалювального сезону у Світловодську стався через 50-мільйонний борг приватного теплопостачальника перед «Нафтогазом». Газовики відмовились надавати підприємству «Світловодськ» побут номінації на паливо. Аби зрушити ситуацію з місця, два тижні тому містяни навіть виходили на масову акцію протесту. Власник компанії намагався виправдатись перед ними, але обурений натовп слухати його не схотів. Під тиском громадськості компанія почала гасити борги перед «Нафтогазом». Для цього місто та область виділили приватникам авансом понад 7 мільйонів гривень. Минулого тижня котельні почали запускати, однак з'явилися численні пориви, адже літом гідровипробування підприємство не проводило. Через відсутність у приватників ремонтних бригад місто було змушено залучити до ліквідації поривів свої комунальні служби. Вони проведуть земляні роботи, розкопають, а ми будемо заварювати або ремонтувати. Окрім ліквідації поривів, у міста є ще одна проблема – повернути у власність громади 5 котельних. Влітку з подачі міського голови Світловодськ побут присвоїв їх собі. Цю оборудку вже розслідує прокуратура. Мера на час слідства відсторонили від посади, а міськрада судиться з підприємством за комунальну власність. Сьогодні кримінальне провадження апеляції. Міський голова скаржує ухвалу про його відсторонення. Які будуть результати, я не знаю. Але подальша доля підприємства, ви бачите, воно напівмертве. Якщо котельні місту вдасться повернути, то наступний опалювальний сезон Світловодськ почне вже з комунальним теплопостачальником. Поки ж у місті сподіваються, що в найближчі дні всі пориви в мережі ліквідують і в домівках нарешті з'явиться тепло. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал «Інтер», Кіровоградська область. Мітинг замість новосілля. Інвестори житлового комплексу «Чайовне місто» сьогодні пікетували офіс президента. Через конфлікт між власником земельної ділянки, яким є Міністерство оборони, та компанією-забудовником. Без житла можуть залишитися майже 2000 сімей. Чи загрожує столиці черговий еліта-центр, з'ясував Даніїл Снісер. Вкладники житлового комплексу «Чарівне місто» зранку під стінами Офісу президента. Уже цього року в'їхати до своїх осель мали б 2000 сімей, та новосілля змушені відкласти. Будівництво ЖК заморожене рішенням суду. Власник земельної ділянки Міністерства оборони вирішило договір оренди землі з забудовником розірвати. У нас дуже багато родин переселенців, які без житла. Тобто на призволяще, яких і так кинула держава, бо їм мають надати житло. Вони за свої кошти, за останні, придбали собі квартири. Міноборони, замість того, щоб якось домовитися і не припиняти будівництво, вони просто беруть і хочуть розірвати угоду. Тим самим і ми лишимося без квартир, і лишаться без квартири військові. Угоду про оренду забудовники Міноборони уклали ще 2016-го під гарантії, що компанія після будівництва передасть певний відсоток нерухомості у власність відомства, у тому числі й квартири для військових. Тож коштом сотень інвесторів будівництво було розпочато. Та вже за рік після перевірок у міністерстві військова прокуратура вирішила, що угоду укладено з порушеннями, а у силовому відомстві заявили, хочуть більше квадратних метрів. Їм конче потрібні квартири військовим прокурорам, щоб збільшили відсоток квартир. І щось там не домовилися. Ми перевірили, дозвіл на будівництво є, договір оренди землі є, документи все в порядку. Як це тепер цей договір заднім числом можна признати недійсним? Суди довкола ситуації з ЖК тривають понад 2 роки. Прокуратура намагається визнати договір недійсним. Чергове засідання сьогодні відбулося в апеляційному господарському суді. Про своє клопотання заявили представники забудовника. Просять суд призначити експертизу на встановлення права власності Міноборони на земельну ділянку. Ми звертаємо увагу на те, що в матеріалах справи відсутній правовстановлюючий документ, як то державний акт або інший документ, який свідчить про те, що Міністерство оборони на праві користування або власності належить ця земельна ділянка. Представники відомств виступили проти клопотання.
Ми просимо визнати подання вказаного клопотання зловживанням правами, залишити клопотання про призначення експертиз без розгляду і накласти штраф на відповідача за зловживання своїми правами. Міністерство оборони України досі підтримує позицію прокуратури в даному питанні. Зрештою, остаточного рішення суд не дійшов і засідання довелося перенести. Вкладники заявили, у разі, якщо чиновники не почують їхніх вимог, готові до масштабних акцій, навіть перекривати дороги. Даніл Снісар, Олексій Шматов, подробиці, телеканал «Інтер». 12 школярів отруїлися на Рівненщині. Усі діти навчаються в одному класі сільської школи. Їх відвезли у лікарню райцентру просто з уроків. Причини інциденту знає Сніжана Сидорук. 10-річній Дарині стало зле на останньому уроці. На переві, каже, дівчинка смакувала цукерками. Я з'їла цілу пачку, мені кружилась і боліла голова, підкошувались ноги, стискав шлунок і дуже крапко тошеніло. Діти розповідають, солодощами їх пригостила однокласниця. Дівчинка святкувала день народження. Такі цукерки діти спробували вперше. Вони були схожі на такі маленькі арахісові шоколадні, але таких я ще ніколи не бачила. Деякі попадалися вкусні, солодкі смаки. Там був перець, який дуже пік в роті. Саме на ці цукерки і нарікають діти. Вони маленькі, чорненькі, мають приємний запах, виготовлені у Китаї. Ці смаколики нам показує лікарка. Вони всі однакові на вигляд, а в них різний смак. Вони є з смаками винограду, полуниця, апельсин, яблуко. І там ще є два секретних смаки. Загалом ушпиталили 12 дітей. Нині пацієнти почуваються добре. Стан їх оцінювався як легка ступінь важкості, в деяких було відносно задовільний. Ми ставили діагноз гостре отруєння харчовими продуктами. Усі учні навчаються в одному класі у селі Здовбиця. Із 30 школярів нині на уроки прийшло шестеро. Таке масове отруєння у школі вперше. До цього випадку учням дозволяли приносити солодощі і пригощати однокласників на свята. Це своєрідна традиція – вітати іменинника. Після цього випадку, звичайно, питання буде розглянуто на засіданні і педагогічної ради, і ради школи з тим, щоб визначитися, чи можна буде в подальшому використовувати такі речі. Цукерки купували ось у цій місцевій крамниці. Нині їх немає. Продавчиня запевняє, усе забрала поліція і фахівці Держпродспоживслужби. Цукерки не прострочені, цукерки нормальні. Ці цукерки в нас продавалися з літа і ніхто ніде нічого не казав. За фактом масового отруєння дітей у поліції розпочали розслідування, досліджують міст китайських цукерок і фахівці. Той підприємець не надав вчора жодних документів. Буде направлено в лабораторію для дослідження на важкі метали, можливо, ще там будемо дивитися, на що буде проводитися дослідження даних цукерки. Фахівці обіцяють оприлюднити результати аналізу до кінця тижня. Підприємцю, який продав цукерки, загрожує штраф від 15 до 25 тисяч гривень. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Рівненська область. Центр дозвілля для особливої молоді створили у Кропивницькому матері дітей із інвалідністю. Там влаштовують заняття із кулінарії, театрального мистецтва, інформаційних технологій. Як відбувається навчання, бачила Олена Бринза. Валентині 18, і вона обожнює випікати щось смачненьке. А сьогодні на курсах кулінарії у Центрі для молоді з інвалідністю навчає своїх друзів, як приготувати солодкий рулет. Три яйця, розрив квітки, стакан сахара, стакан муки, ванілін і цукрова. Зазвичай я сиджу вдома сама, а це можливість для мене вийти кудись. Весело, невимушено та у колі друзів. Так проходять заняття в Центрі для особливої молоді «Сильні духом». Каріна з бабусею нині тут уперше. Про курси дізналася з інтернету. Друзів знайти просто собі, настоящих. Стас за рік жодного заняття не пропустив, каже його мама. І все, що тут, чим займаються, театральна студія особливо його цікавить, кулінарна, все він дуже з задоволенням відвідує і море позитивних емоцій. Ну, що можна сказати? Ну, дитина живе цим. А я, звісно, радію цьому. Більшість цих підлітків уже закінчили школу. Здобути професію чи працевлаштуватися наразі не можуть. Майже увесь час змушені проводити вдома. Отож, заняття в Центрі дозвілля для особливої молоді – неабияка підтримка.
Для молоді це в першу чергу розвиток дрібної моторики рук за допомогою нарізання різних овочів, перемішування, вимішування тіста, а також вони самі спілкуються між собою. Центр дозвілля для цих хлопців та дівчат рік тому організували їхні мами. Вони ж і викладають тут на громадських засадах. У нас є театральна студія, кулінарна студія, арт-студія, жіночий клуб. Надаємо також психологічну допомогу. Усі приготовлені на заняттях страви відвідувачі центру куштують самі та залюбки пригощають своїх рідних. Олена Бриндза, Володимир Кувакін, подробиці, телеканал «Інтер», Кропивницький. Ситуація із доступом до друкованого слова в Україні украй критична. Про це повідомили редактори національних і регіональних газет на Всеукраїнській нараді. Головною загрозою для преси, на їхню думку, є позиція Укрпошти, яка масово закриває відділення і скорочує кількість листонош, особливо у невеликих населених пунктах. Національна спілка журналістів України вже звернулася до парламенту з проханням відреагувати на ситуацію і допомогти українським виданням вижити. Ключова загроза для українських газет – це не інтернет, не діджиталізація, яку ми очевидно підтримуємо. Але ключова загроза – це ворожа позиція Укрпошти, яка закриває відділення в парламенті. Три комітети Верховної Ради за ініціативою Комітету свободи слова ініціюватимуть громадське обговорення, на яке запросять керівництво Укрпошти і уряду, представників спілки журналістів і видавців саме для реагування на цю критичну ситуацію. Не виправдав монарших сподівань. Син Єлизавети II відмовився від усіх титулів через секс-скандал. Докладніше після реклами. Дочекайтеся. Київ онлайн. У столиці створили інтернет-колекцію усіх старовинних настінних скульптур міста. Чим вони особливі та чому їх називають хранителями Києва, розкаже Катерина Сривкова. Ми ходимо повз них щодня. Вони прикрашають сотні старовинних столичних будинків, образи людей, богів, міфічних істот, тварин. Архітектори такі прикраси називають маскарони. Андрій та Артем вирішили закарбувати на фото їх усі. Я стояв в пробці, десь на одній з центральних вулиць, і дивився на розвалюючийся дом, на якому залишився, по-моєму, фігура льва. Дуже багато дома розрушаються, і це історичне наслідя, яке ми втрачаємо. Наша колекція – 402 дома і 930 унікальних маскаронів. Ми фотографували не тільки маскарони, а також брали барельєфи, якісь скульптури і взагалі всі елементи, на яких є хоча б одне живе существо. Здавна вважалося, що кам'яне обличчя або голова тварини – це оберіг від злих духів. У Києві такими хранителями оздоблювали будинки переважно кінця 19-го, початку 20-го століть, у розквіт так званого київського модерну. І іменно на цьому домі це було іменно з цією ціллю, тому що це була клініка, тобто люди входили в дом і хотіли, щоб якісь там злі чари, болезні ушли і залишились десь на вулиці. Хлопці обійшли майже кожну вулицю Києва і сфотографували усі цікаві елементи оздоблення. А щоб поділитися колекцією з громадськістю, створили сайт, де зібрали фотографії та інформацію про кожен маскарон, скульптуру та барельєф. Відсортували хранителів за спеціально розробленими критеріями. Кожен будинок позначили на карті. Чорним кольором помічені ті будівлі, які руйнуються або вже зникли. Из того, что мы сняли вот, буквально 10 лет назад, уже порядка 10 домов нету, и домов 15 в очень ужасном состоянии. Также даже на существующих домах, вот в центре, можно увидеть, что маскароны разрушаются, разваливаются за ними. К сожалению, никто не следит. Зупинятися на створенні сайту брати не збираються. Мріють видати книгу, колекцію столичних маскаронів, щоб хоча б на папері вони збереглися назавжди. Катерина Сривкова, Богдан Саврудський, подробиці, телеканал «Інтер». Послуга за послугу. У Сполучених Штатах свідчення на слуханнях у Конгресі стали приводом для нового гучного скандалу. А ось депутати сина Байдена і таємничого автора скарги на Трампа не дали. Чого ще очікувати? Дмитро Анопченко стежить за політичним трилером у Вашингтоні.
Заява свідків в українській справі напередодні обернулася двома сенсаційними зізнаннями. Заступник міністра оборони США Лора Купер повідомила, що з Києва ще 25 липня цікавилися, чому затримується військова допомога. А це руйнує всю стратегію захисту Трампа, прихильники якого запевняли, що про замороження фінансування Україна дуже довго взагалі не знала. І ще одне ключове питання. Чи була спроба отримати послугу за послугу? Тобто безпекову допомогу в обмін на розслідування проти Байдена. І ключовий свідок несподівано сказав «так». А чи була послуга за послугу? Як я вже свідчив раніше, якщо говорити про телефонну розмову і майбутню зустріч у Білому домі, моя відповідь – так. Все це змусило команду президента і його самого відчайдушно виправдовуватися. Причому виникає відчуття, що демократи і республіканці тут, у Вашингтоні, живуть у двох абсолютно різних паралельних реальностях. Там, де противники президента бачать прямі докази його провини і, власне, привід для імпічменту, у Білому домі побачили підтвердження його невинуватості. Прес-секретар адміністрації Стефані Грішем розповсюдила заяву, де запевняє, демократи продовжують гонитву за привидами і ніяких умов Трамп Україні не висував. Свідчення посла Сондланда, за її словами, ясно це підтверджують. Хоча всі, хто їх бачив у телетрансляції, почули інше. Але те ж саме говорить і особисто президент, коментуючи свідчення дипломата і пригадавши свою з ним розмову. Він подзвонив і запитує, що мені робити. А я сказав, я нічого не хочу. І повторив, геть нічого. Жодних послуг в обмін на послугу. Просто скажіть президенту України, нехай чинить правильно. І на цьому все скінчилося. Тож, чого я міг хотіти? Нічого. Тому все це приниження для Америки. Поміняти громадську думку могли б допити кардинально нових свідків. Розуміючи це, конгресмени республіканців котре вимагають викликати для свідчень під присягою і сина Байдена Хантера, і таємничого автора скарги на Трампа, з якого, власне, все і почалося, з якого стартував імпічмент. Втім, демократам це не потрібно, і вони відмовили. Мають зараз більшість голосів, тож і проголосували, сказали ні. Одностайно, всі до єдиного. Тож, замість цього, сьогодні вранці викликали, як і планувалося, людину, яка відповідала за Україну в Радбезі США – Фіону Хіл. І вона теж свідок обвинувачення. Отже, варто очікувати нових сенсацій і нових виправдань. З Вашингтона – Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Помста як привід. Чоловік, який напередодні зарізав сина екс-президента Німеччини, ненавидів родину фон Вайтзекерів. Більше того, довго і ретельно планував убивство. Подробиці цієї заплутаної історії в матеріалі Тетяни Логунової. Про вбивцю, обличчя якого ховають від камер, поліцейські вже знають усе. Це німець Георг С. Йому 57 років, мешкає на заході Німеччини, в 600 кілометрах від столиці. До Берліна приїхав спеціально, щоб убити сина екс-президента Німеччини Фріца фон Вайцекера. Він дізнався, коли професор виступатиме з доповіддю в берлінській клініці, і прийшов на захід як звичайний слухач, а потім підскочив до лектора і вдарив його ножем. Про мотив заарештований розповів слідчим сам. Він зізнався, що ненавидів родину фон Вайцекерів і почав планувати злочин ще 30 років тому. Спочатку хотів вбити батька Ріхарда фон Вайцекера. Коли ж екс-президент Німеччини помер, вирішив помститися синові. А саме за роботу Ріхарда фон Вайцекера на одному з німецьких хімічних концернів. У 60-х майбутній президент очолював підприємство, яке пізніше звинувачували у виготовленні компонентів для отруйного хімікату Agent Orange. Вважається, що цю суміш дефоліантів і гербіцидів синтетичного походження американці застосовували під час війни у В'єтнамі. Екс-президент не раз заявляв, що нічого не знав про таке виробництво. Втім, це не врятувало його від нападів. Коли Ріхард фон Вайцекер очолював Німеччину, просто на вулиці політика зупинив чоловік і сильно вдарив в обличчя. Мотивом також стала робота політика на хімічний концерн. Тоді нападник отримав умовний термін. Яке покарання понесе вбивця Фріца фон Вайцекера – велике питання. Слідчі вважають, що у чоловіка серйозні психологічні розлади. Наразі він проходить психіатричну експертизу. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко. Подробиці – Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Британський принц Ендрю відмовився від усіх королівських обов'язків. Так він вчинив під тиском громадськості після провального інтерв'ю на телебаченні. У ньому принц виправдовував свою дружбу із засудженим за сексуальні злочини Джефрі Епштейном. Подробиці знає Світлана Чернецька.
Це вперше в сучасній історії британської монархії член королівської родини складає свої повноваження. Ні, Ендрю не позбавлять почесних титулів принц та герцог, так само, як не виженуть із замку в Віндзорі, де він проживає. Утім, від публічного життя він відходить. Рішення про відмову від королівських обов'язків принц ухвалив після розмови з королевою і за 4 дні після скандального інтерв'ю. У ньому він так і не зміг пояснити свою дружбу з мільярдером Джефрі Епштейном, який змушував неповнолітніх займатися проституцією. Чи шкодуєте ви про дружбу з Епштейном? Зараз усе ж таки ні. Причина в тому, що люди, яких я зустрів, та можливості, які переді мною відкрилися завдяки йому, були справді корисними. Це інтерв'ю здійняло шквал критики, адже принц не лише не розкаявся щодо дружби із секс-злочинцем, але й словом не обмовився про жертв Епштейна. Це дівчата, яких мільярдер змушував вступати в інтимні стосунки із багатими друзями. Втім, у останній заяві тон принца кардинально інший. Як і раніше, я беззаперечно шкодую про погано обдумане рішення підтримувати знайомство із Джефрі Епштейном. Його самогубство залишило багато запитань без відповідей, особливо для його жертв. Я щиро співчуваю усім постраждалим. Також син королеви обіцяє сприяти розслідуванню злочинів Епштейна. Цього дуже чекають адвокати жертв, адже принц брав участь у численних вечірках мільярдера і не раз бував у його маєтках, тож може надати багато важливої для слідства інформації. Що стосується принца Ендрю, то я закликаю його не чекати повістки до суду, а добровільно зустрітися із ФБР та прокурорами, які розслідують цю кримінальну справу. Одна із жертв Епштейна звинувачує самого принца. Вірджинія Робертс каже, їй було лише 17, коли за вказівкою мільярдера вона мала інтимний зв'язок із сином королеви. За останні кілька днів багато компаній почали відмовлятися від співпраці з принцем. Тож цілком закономірно, що йому довелося відійти від справ. Звісно, ця історія дуже неприємна для королівської родини. Мені дуже шкода королеви, бо їй майже 94 роки, а її чоловікові 99. І знаєте, це досить жахливо, що їм доводиться розбиратися із такими історіями у такому віці. Другий син королеви та 8-й у черзі на престол. Принц Ендрю був одним із найактивніших членів королівської родини. Він покровитель понад 200 благодійних організацій. Переважно опікувався освітою, підприємництвом та наукою. Та в одну мить усе це для нього залишилося в минулому. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». Чому жителям Сіднея радять не виходити на вулицю? Через що вибухнула фабрика феєрверків у Італії? Та чим планують замістити пластик у Фінляндії? Про це та інше у нашому огляді. 6 людей загинули під час протестів у Болівії. Сутички сталися біля одного з великих заводів. Роботу підприємства намагалися заблокувати прихильники колишнього очільника Еву Моралеса. Він виїхав з країни минулого тижня після звинувачень у фальсифікації результатів президентських перегонів. На вулицях не вщухають демонстрації за і проти перехідного уряду, який склав присягу. Виконувачка обов'язків глави держави Жанін Аньєс закликала демонстрантів до миру і представила законопроєкт про дочасні вибори наступного року. В Австралії лісові пожежі дісталися житлових будинків. Садиби охопив вогонь. Горить у штаті Новий Південний Вельс уже понад 3 тижні. Температура повітря 42 градуси. Тому боротися із займанням дедалі складніше. Сідней затягло смогом. У Національній службі здоров'я кажуть, забруднення сягнуло критичного рівня. Жителям радять не виходити з дому. А південь Каліфорнії накрив шторм. У Лос-Анджелесі град і гроза. Синоптики запевняють, явище це сезонне. Так починається зима в регіоні. Попередні кілька тижнів штат боровся з масштабними пожежами, що виникли через посуху та сильні буревії. Надзвичайники попереджають, загроза нових загорянь зберігається й досі. На Сицилії стався вибух на сімейній фабриці фейерверків. Загинуло 5 людей. Серед них 71-річна дружина власника фабрики. Ще 2 поранених. Одного з них пожежники витягли з-під завалів. Чоловік у важкому стані. У поліції припускають, що вибух могла спричинити несправність зварювального обладнання.
У мексиканському місті Тетепанго загорівся нафтопровід. Причини займання з'ясовують. Вогнеборцям знадобилося 10 годин, щоб локалізувати пожежу. Із міркувань безпеки з прилеглих районів евакуювали 200 жителів. Минулого разу під час загоряння на цьому ж нафтогоні на початку року загинула 91 людина. У бразильському місті Нітерой перехожий застрелив бездомну жінку за те, що вона попросила в нього 1 реал. Це близько 6 гривень. Трагедію зафіксувала камера спостереження. Чоловік вистрелив двічі і пішов геть. Поранену жінку доправили до лікарні, та врятувати її не вдалося. Стрільця затримала поліція. Півроку тому бразильський президент Жаїр Больсонару видав указ, що дозволяє носити зброю широкому колу осіб, зокрема далекобійникам. Пізніше парламент дозволив це лише мисливцям. Невдачею завершилося випробування космічного корабля Starship МК-1. Його розробили в компанії Ілона Маска SpaceX. Під час тесту на полігоні в Техасі корабель почав диміти, а потім тріснув. У SpaceX заявили, що хотіли перевірити максимальний тиск у системах корабля. Відтак планували за кілька тижнів здійснити перший політ на 20 кілометрів. Після невдалого випробування Ілон Маск написав, що від цієї ідеї доведеться відмовитися. Тепер у компанії візьмуться за розробку іншої версії прототипу МК-3. Екологічну альтернативу пластику винайшли у Фінляндії. Матеріал виготовляють із целюлози, яку отримують із деревини. Із нього можна робити упаковки, посуд та інші предмети. Науковці кажуть, переробляти відходи стане легше, бо викиди міститимуть удвічі менше шкідливих речовин. Водночас виробники закликають споживачів правильно утилізовувати сміття. Це всі новини на сьогодні. Підсумки цього тижня. Завтра рівно о 20:00 підіб'є Олексій Ліхман. Побачимось.